Четверо жителів Кіровоградщини вилікувались від коронавірусу. Це перші позитивні результати повторного ПЛР-дослідження. Одужали жінка з Компаніївського та чоловік із Маловисківського районів, а також двоє кропивничан, один із яких – лікар обласної лікарні. Є за останню добу і 6 нових випадків захворювання на COVID-19. Це жінка зі Знам'янки та чоловік з Новоархангельська, інший з обласного центру. Про те, що здоровий, повідомив і головний лікар лікарні Святого Луки Григорій Урсул. Минулого тижня у нього підтвердився коронавірус. Хвороба протікала безсимптомно, і ось повторні дослідження методом ПЛР показали негативний результат. Сьогодні відомий торакальний хірург уже вийшов на роботу. Дружина і дитина здала. У них дуже отрицательний аналіз. Вчора ще отримав з обласної лікарні відповідь. І сьогодні в 3 часа ночі відповідь від обласної санстанції. Хвора на коронавірус 42-річна жителька Бобринця має складну супутню патологію. Медики характеризують її стан як середнього ступеню тяжкості. Жінка перебуває в інфекційному відділенні тамтешньої районної лікарні. Про це СІБІН повідомила головний лікар медзакладу Лариса Семенюк. Наразі осіб, які контактували з хворою, скерували на самоізоляцію. Сьогодні ми відправили ще більше 20 обстежених по контакту. Це і медичні працівники, і люди, з якими вона контактувала. Тому чекаємо результатів. Шестеро працівників Центральної міської лікарні Кропивницького звільнилися через психологічне навантаження, пов'язане з коронавірусом. Про це СІБІН повідомив головний лікар закладу Олександр Артюх. Наразі тут лікується близько півсотні хворих на коронавірус. Коронавірус – це не тільки коронавірус, це коронапсихоз в суспільстві. А медичні працівники – це теж є представниками суспільства. І да, є на психологічній основі. Психоемоціональний компонент присутній в наших працівників, тепер уже бувших. Ну, я вам скажу так, що із біля 700 співробітників нашого закладу, ну це всі я маю на увазі, не тільки медсестри і лікарі, а й всі, то 6 працівників, я вважаю, що це ті, які не витримали психологічного навантаження. Зберегти Староосоцький дитячий протитуберкульозний санаторій і терміново винести на розгляд обласної сесії питання фінансування медзакладу закликали облдержадміністрацію, члени постійної комісії облради з питань охорони здоров'я. Також у своєму рішенні комісія звернулася до ОДА не допустити утворення боргів із зарплат медикам і забезпечити повноцінне харчування пацієнтам санаторію. Нам треба думати або перепрофільовувати цей заклад і відносить його до системи соціального захисту, або продовжувати просто фінансувати як санаторії протитуберкульозні, але забирати його на обласний бюджет. Викинути на вулицю цих дітей – це неправильно, негуманно і не по-людськи. Всі продуктові ринки у Кропивницькому від завтра закриваються. Про це повідомив очільник міста Андрій Райкович. Територію, де знаходяться ринки, а їх в обласному центрі 17, патрулюватимуть наряди поліції. Застерігаю про заборону будь-якої стихійної торгівлі. Звертаюсь до власників торгівельних мереж забезпечити в достатній кількості товари продовольчої групи – м'ясомолочні, хлібобулочні та інші продуктові товари і не підвищувати ціни на них. Самотужки освятити пасхальний кошик порадив вірянам настоятель Свято-Успенського храму з Олександрівки отець Володимир. Про це йдеться у відеозверненні священнослужителя в соцмережі. Він закликав прихожан церкви дотримуватися рекомендацій медиків, також наголосив, що через карантин великодня служба проходитиме у закритому режимі. Після закінчення служби перед ранком візьміть священну водичку, поставте свічечку в кошик із пасочками та окропіть свої кошики. Три рази кажучи во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Посвятили та безкоштовно роздали паски вірянам у Новоукраїнці. Допомогли місцеві підприємці. Настоятелі храму Святого Олександра Невського окропили 600 пасок освяченою водою. Їх роздали ветеранам та учасникам війни, підопічним терцентру, які обслуговуються вдома, дітям-сиротам, дітям із сімей внутрішньо переміщених осіб і малозабезпеченим. У церкві служба буде йти, як завжди, пасхальна служба.
молитви, ті, що як положено по церковному уставу, але у закритому форматі. Так що просьба така, що біля храму не збиратися, ми пасочок посвятили, хай в кожній хаті буде священна пасочка, кожен складе там, що ще бажає до Пасхи приложити, можемо потропити водицько священне, і хай Бог дає, щоб було на добре здоров'я. Дасть Бог, минуться ці часи, зустрінемося у вільному форматі. Мережевну писанку з заліза подарували знам'янчанам до Великодня тамтешні ковалі. Працювали над 150-кілограмовим яйцем півтора місяця семеро майстрів під керівництвом і за ескізами Вадима Кучера. Писанку встановили біля Знам'янської міськради. І це не перший подарунок місту від ковалів. Більше 300 метрів пішло матеріалу. Ну, багато матеріалу пішло. Воно більше 2 метрів висотою і 1,5 метра шириною. Нам міська влада дала залізо, метал, матеріал. Ми не рахували, тому що це було заплановано зробити подарунок місту. Призов буде у травні. Принаймні, так наразі вирішили урядовці. Раніше Кабмін відтермінував набір юнаків до війська через карантин. Втім, зміщення терміну не вплине на кількість призовників. По Україні мають намір набрати до лав Збройних сил майже 16,5 тисяч юнаків. По Кіровоградщині – трохи менше 700. Триватиме призов до кінця липня. Міський голова Кропивницького Андрій Райкович – сьомий у рейтингу мерів обласних центрів. Опитування провела соціологічна група «Рейтинг» від імені Центру аналізу та соціологічних досліджень Міжнародного республіканського інституту. Це щорічний зріз, як жителі оцінюють органи місцевого самоврядування. Зокрема, 54% кропивничан вважають, що справи у місті йдуть у правильному напрямку. Також жителі обласного центру за 5-бальною шкалою на трійку оцінили якість більше 22 сфер і послуг. Кропивницький – 9-й у рейтингу. На 3,3 бали з 5 містяни задоволені можливостями Кропивницького оцінювали 9 показників. 55% кропивничан схвалюють діяльність влади, мера і міськради. Громадську раду на наступні 2 роки готуються сформувати у Кропивницькому при міськраді. Про це йдеться у проєкті рішення виконавчого комітету. Наразі створили ініціативну групу. Згідно з документом, до неї увійшло 8 осіб. 50 на 50 – це громадські активісти і чиновники. Світова криза в туристичній галузі – справжня можливість для розвитку внутрішнього туризму, вважають фахівці. Саме час презентувати мандрівникам місцеві українські принади. Цим і займаються. Охочі провести відпустку на батьківщині є. Кропивничанка Вікторія вже замість звичного Єгипту або Туреччини цього року для родини обрала сільський туризм. Нас радує краса природи. Тут можна знайти відпочинок і цікаві заняття як для дорослих, так і для дітей. Удень тут можна купатися, рибалити, грати у волейбол і більярд. Для дітей є дитячі майданчики. А от буде карантин закінчиться. Навряд чи після карантину туристи одразу поїдуть за кордон, говорить турагентка Світлана. Тож для своїх клієнтів напрацьовує зелені маршрути Україною, а ще готується презентувати туристичні принади Кіровоградщини. Тур вихідного дня буде коштувати від 500 гривень. І це буде програма на весь день. Туди буде входити і професійне обладнання, і спеціалізований гід. Ми робимо дуже демократичну ціну, тому що ми розуміємо, що зараз головна мета – відновити у людей любов до подорожей і почати хоча б зеленого туризму. Один із прикладів зеленого туризму – ось така сільська садиба. Це за 30 кілометрів від Кропивницького. Замість сучасних номерів гостям запропонують переночувати в хаті, прикрашеній рушниками зі стародавніми меблями, і навіть повалятися на печі. Зручності сучасні. Наш дом, який приймає 7 чоловік, стоїть 800 гривень в сутки для всіх. Ціни ми абсолютно не будемо піднімати, ми, наоборот, думаємо про якусь процентну скидку. Надо как-то входить в положение и думать, потому что людям действительно некуда ехать отдыхать, а село
і зелений туризм, я думаю, це як раз те, що сьогодні треба. Олексій – мандрівник із досвідом. Відвідав з півсотні країн – Америка, Азія, Африка і вся Європа. Цього року мріяв про Австралію. Але через світову пандемію залишиться в Україні і влітку подорожуватиме велосипедом. Говорить, настав час пізнати рідний регіон. Ну, я вже просто маю кілька місць, куди ми поїдемо, і це буде. Це все, що наш холодний яр, чорний ліс, що у нас там ще є, власне, той самий музей ракетних військ і так далі, тобто наша область. Детально опрацювати місцеві веломаршрути йде не до туристичної агенції, а до фахового експерта. Андрій керує дитячим туристичним центром, навчає дітей скелелазанню, вело- та краєзнавчому туризму. Зізнається, нині дорослі все частіше звертаються за порадами, куди поїхати влітку, бо бояться, що кордони не відкриють, а звичні українські курорти цього літа будуть переповнені і недешеві. Перлина, я думаю, в цьому році стане такого водного туризму, відпочинкового стане Світловодщина наша, місто Світловодськ, тому що це поруч, люди бояться вірусу, тому будуть їздити туди. Повірте мені, там є що побачити, від краєзнавчих об'єктів, саме Кременчуцьке водосховище, дуже потужно розвивається вітрильний туризм, тобто яхти, віндсерфінг. Там є навіть справжні джунглі. Так званий півострів Калантай. От якщо ви хочете побачити в мініатюрі джунглі Амазонки або побачити джунглі якихось африканських там країн, то це їхати туди. Туристична криза насправді може стати вибуховим поштовхом для розвитку внутрішнього туризму, впевнені експерти. Мандрівників вже жодна пандемія не зупинить. Знаєте, це ти ловиш такий от ген мандрів, туризму, і ти просто не можеш жити спокійним життям. Оце той вірус, яким я бажаю всім захворіти, як до речі. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у п'ятницю 17 квітня переважатиме погода з мінливою хмарністю без опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. В день пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 12 до 17 градусів із позначкою плюс. Вночі від 4 до 9 градусів тепла. По місту в день очікуйте від 15 до 17 градусів вище нуля. Вночі температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.